на апрель. Ви на каналі читати крита буктів. Знову я, з вами Аліса. І сьогодні на нас напали зомбі. Ні, я шуткую. Це до книги, яка у Петі є. Подарили отакий зомбі. Це є відома книга «Кайдашева сім'я». А це «Кайдашева сім'я проти зомбі». Як усі кажуть, я на мою і мамину думку, що Україна – це одна велика родина – Кайдашева. Ось, отакий прикольний зомбак. Хто не поставив лайки, не підпишеться на цей канал і не поставив на дзвіночок, я прийду і вас і загризу. Зрозуміли? Ось, і це дуже незвичайна книга, бо син старший, він мулат, младший, це він темношкірий. Ось, Кайдаш, ось, тато, він звичайний, світлошкірий, а от Кайдашиха, вона темношкіра. Ось, видавництво тут, ось, автор. Це дуже прикольно, що такий рожевий бортик. Я її прочитала за 10 днів. Такий формат в подорож. Ось, бачите, дуже прикольний. Тут мало сторінок, але написано, ну, оформлення сторінок дуже гарне. Ось отакі, типа, плями. Ось. Тут навіть їхній такий символ. Вили – це Кайдаша, бо він став цілий рік, вірив в Бога. Ось. Навіть по п'ятницях не пив, щоб не втопитися. Ось. Далі. Арбалет – це старшого. І топор з рушницею – це молодшого. А от рога та голова оленя – це Кайдашихи. Ось, Кайдашиха, вона не місцева, не українка. Я вам зараз розповім історію і Кайдаша, і Кайдашихи. Ось, Кайдашиха, вона із вона із якогось племена, і вона ворожка. Ось, але так сталося, що дуже поважну людину про війну з зомбами, він ще її захопив, бо вона вже була ворожкою дуже рано, і вона отримала силу від мати. Ось, і вона ще служила одній сім'ї, яка дуже рідко приїжджала в дім. Ось. І вона туди поїхала, так трапилась доля, що вона навчилась дуже багатьох мов: французької, англійської. Ну, ви зрозуміли. Вона знає 4 мови. Ось. Так трапилось, що вона сюди потрапила. В село Семеїр. Ось. Далі. Кайдаш. Це він був в імперії, в якій? Російській. Ось. І із куди пішли усі зомбаки? Із Росії, із Москви. Ось.
а він зарубав генерала їхнього. Ось. І ще тут дуже велика історія, пов'язана з церквою. Знаєте чому? А здогадайтеся. Здогадайтеся. Подумайте. Ось. Можете поставити на паузу і подумати. Ось. Подумав? Бо там був агент із. І то була церква не українська. Ну, ви зрозуміли. Ось. І у них розповім зараз, але дізнатися про це можна десь на середині книги. Ось. Самоцвіти, які вони використовують для спеціального пороху. Щоб, якщо ти трупа із трупів робила, якщо трупа посипати, мертвого, то він не стане зомбі. А якщо вже напав на тебе зомбі, ось, то посипиш і все. Він мертвий. Ось. А іще вони робилися із мертвих, мертві зомбі так от брали і робили самоцвіти. Робила такий порошок, ось, і младшого сина, він був такий, до нього люди не звикли досі, і його прям парусел знали, що тільки він є такий, і кайдашиха. Ось. І кайдашиха ще навчила синів мови. Ось. І кайдаш, ось, батько, він став віруючим. Так, і він там... Так є, що якщо ти нічого поганого не будеш робити по п'ятницям, не будеш пити, він цілий рік мучився і не пив по п'ятницях, як казалося тут, щоб він не потонув. Ось. А він так пив. Тобто він ходив в церкву і пив. Дуже логічно. Ось. І тут в цій книгі немає такої лінії ворожнечої. Сварок багато між двома синами. Ось. Є деколи сварки між кайдашихою і кайдашем. Ось. А такої лінії, як в оригінальній книгі і в серіалі, в якому я дивилась фільм, такої не було. Ось. І навіть тут було в кінці, що розповідав людина, яка допомагала зробити цю книгу, що було такі багато сходств, багато описування. Було прям по тій книгі точне. Ось, і є ще дві обкладинки. Ось, яку мама взяла, а ось, яку не взяла. Ось. Це дуже популярно, що коли знімають фільми, або роблять такі книги, де монстри, зомбі і різні там різні міфічні створіння або якісь події вписуються в книгу,
яка вона прям дуже популярна. Ось. І ще я не читала книгу, ну я хочу. Ось. Не оригінал. Ось. І ще не тільки були зомбі, там були і дводушні, і триодушні, тобто там було дуже багато. Чорні тіні, там були перевертні. І ще ось. Можна було навіть не з двохдушні перевертні, але то не так було, а звіролюди. Ось. І ще Кайдаш построїв стіну, щоб із одної дуже поганої з країни Росії не приходили зомбі, бо це все почалося із Росії. Ось, дуже на щось схоже. Ось. І дуже підходить назва зомбі. Але треба поміняти оцю букву. Ось. І ще дуже багато було пентограми, і треба було, щоб вона відкрилася від з мертвих цих зомбаків світу. Треба безневинна душа. Тобто це ненародженої дитини або парубка, який не лежав з жінкою. Ось, дуже прикольна книга, усім рекомендую. Тут ще один син, не розповім який. Він втратив палець, бо його вкусив вовк, який був таким людина-вовком, що, а вони це не знали, що йому відрубали палець. Ось. І ще дуже рекомендую книгу. Тут я не рекомендую читати младше 10 років, бо вони можуть бути потім якісь проблеми з психікою. Ось. Далі. Тут була така лінія смішна, знаєте яка? Поки парубок, поки старший син не одружився, молодший син його приколювався з ним. А коли ти вже когось заміж позовеш, або типу такого? Ось. І ще я люблю такий формат книги, незвичайний, де різкі повороти. І я, коли читала, там зупинялась і думала, а що може далі трапитись? І в 90 випадків я вгадувала. Так, дуже смішна, як і страшна, як на мій подив книга, дуже рекомендую її на подарунок. Ось. Всім. І не йдіть до нас, не читайте наші російські книги, а читайте тільки українські і іншими мовами книги. Ви зрозуміли? Або я до вас прийду і з'їм. Ну а всім па-па-па-па!